У Марії Соколовської четверо онуків, троє з яких відвідують Мокрецьку школу. Жінка каже, вже другий рік чує про реорганізацію закладу. Навчання від 5 до 9 класів тут планують скасувати, лишити лише дитячий садок та молодшу школу. Вкладається всенькі зусилля, вчителя, батьки, спонсорні байдужі. Укладаються це харчування у нас з городу. Город такий гарний у школі. Такі, бачите, садок гарний, який у нас. Це красота, діти доглянути. А у Катерини Шевчук четверо дітей. Пригадує, про переформатування місцевої школи йшлося ще минулоріч, але селянам вдалося тоді відстояти існування закладу. Пані Катерина вважає, у майбутньому реорганізація призведе до цілковитого знищення школи. Чотири класи буде, а потім взагалі закриють. Її просто розберуть, її потім назад відновлювати ніхто не буде. Мокрецькій школі більше 100 років. Тут є комп'ютерний клас, обладнані санвузли, опалення, поруч сад. Нині школу відвідують 43 учня, половина з яких навчаються у 5-9 класах, які планують скасувати. Учням пропонують відвідувати школу у Михлі, за 8 кілометрів від села Мокрець, розповідає вчитель Мокрецької школи Тетяна Рига. Батьки з цим не згідні через те, що ви знаєте, що як взяти дитиночку в 5 клас повезти, і не зрозуміло, коли назад вона дитина там повернеться. Батьки от теж переживають за безпеку наших дітей. Утримувати школи, подібні до Мокрецької, нині невигідно та недоцільно, розповідає заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк, оскільки вони не здатні забезпечити якісної освіти, а вартість навчання одного учня у малокомплектній школі складає 70 тисяч гривень на рік. Із 5-9 класів лише 3 на сьогодні функціонують як класи. І в тому числі один із є 9-м. 8-7 класу на сьогодні немає. Тобто, якщо 9 клас випуститься, на наступний рік 9 класу вже у цій школі не буде. Діти навчаються індивідуально. Якщо дітям знайдеться місце у школі іншого села, то частина освітян втратять роботу, визнають у департаменті освіти. У першу чергу це стосуватиметься працівників пенсійного віку. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.